Пані Тамара користується громадським транспортом щодня. Зазвичай на роботу діставалася на старих Богданах. Новеньким автобусом радіє. Каже, особливо у літню спеку потішив кондиціонер у салоні. Новий автобус дуже прекрасний. Во-первых, там вентиляція присутствує. Много міст, місцевість хороша. Ну, всі довольні, наскільки я коментарі слышала пасажирів. А Богдан, ну, немножко, може, маловато. Уже изживает себя. Если учесть то, что это большой маршрут, очень длинный, он должен автобус быть немножко больше. У 2019-му для кам'янчан уже придбали зо два десятки комфортабельних автобусів. Вони сьогодні працюють на чотирьох маршрутах Кам'янського – 7, 23А, 18А та 30. Автобуси вітчизняного виробництва, однак з японськими комплектуючими. У них низька підлога для комфорту людей з обмеженими можливостями. Водії кажуть, на старому транспорті такої опції не вистачало. Спеціальна посадочне місце для пасажирів, які супроводжують непосередньо інвалідів. Тобто колясочка закатується, вони контролюють це діло, відбрасується сидіння, щоб було удобно сидіти і придержувати там, ну, колясочку. Місткість салону – понад півсотні пасажирів. Та хоча карантинні обмеження і послабили, водії не забувають про безпеку. Пускають до автобусу лише в масках. Не забувають і про щоденну дезінфекцію. Правил дотримуємося, всі повинні бути в масках, водитель теж. Приїжджаємо ввечері на базі машини обрабатуються кожен день. У планах придбати ще сотню сучасних автобусів. В планах у нас розширення комунального автопарка, тобто приобретення також ще додатково автобусів. Планується в течение нескольких років приобрести до 100 автобусів. Також ми будемо приобретати трамвайні вагони, які теж поповнять наш, скажімо так, парк трамваїв. У 2020-му планують придбати 6 нових трамваїв. Усе для комфорту та зручності кам'янчан. Вікторія Вахрушина, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».